Спецслужби Сполучених Штатів підозрюють Росію у провокуванні кризи в Катарі. Про це повідомляє CNN з посиланням на власні джерела. Російські хакери нібито зламали сайт катарського інформагентства і розмістили фейкову новину, яка спричинила погіршення відносин з арабськими державами. Йдеться про повідомлення, опубліковане 2 тижні тому. У ньому журналісти схвально висловлювались про Іран і критикували політику Сполучених Штатів. Катар одразу ж заявив, що ця публікація була результатом хакерської атаки. Тепер ФБР відправило слідчу групу до столиці Катару Доху, щоб розслідувати деталі.